Самого ранку біля обласної адміністрації гаряче. Тут зібралися громадяни з різними претензіями до нинішньої влади. В основному мова йде про так звану пересічку. Щоб ми могли нормально їздити, як білі люди. Нормально це як? Ну так, щоб не треба було кожні 5 днів ходити на границю, пересікати, чекати по 5 годин там. Щоб рік платити якийсь податок определений, і все. Серед мітингувальників є й громадяни, які скаржаться на місцеву владу, яка, на їхню думку, масово відчужує землю. Відчужувати ці землі, продавати і збагачуватися за рахунок територіальних громад. Дороги не будуються. Знищуються села, 5 кілометрів від міста Ужгорода, знищуються села. 2007-го я питаюсь приватизувати. Після двогодинної акції біля ОДА мітингувальники йдуть до обласного управління поліції. Тут вже висловлюють свої проблеми очільнику СБУ Олегу Воєводину. Але я не розумію, чи як це СБУ працює так. Було би тіло, а статті поклеїмо. Адже вже 4 місяці ви безуспішно клеїте на мене якісь діла. Наша мирна акція зрозуміла напрямок, зрозуміла вимоги. Немає жодних яких закликів до якихось переворотів і все таке. Організовували мирну акцію. Дай Бог, слава Богу, що вона пройшла в мирному форматі. Але в нас на сьогоднішній день є людина, яку ми встановили, яка закликала, поширила інформацію, щоб брати зброю. Питання лише часу. Ми чекаємо експертизу. І повірте мені, особисто до вас із кожного служба ніяких претензій не має. Активісти запевняють, домагатимуться виконання своїх вимог до останнього. А тому подальший перебіг подій залежить від того, чи почує їх сьогодні влада.